Автомобіль вже давно не розкіш, а таки засіб пересування. От тільки розроблений на благо людям, він часто забирає у них життя. За 5 місяців 2013 року на дорогах Тернопільщини скоєно 82 дорожньо-транспортних пригоди, де 19 чоловік загинуло і 104 отримало травми. Причина тому – жахливі дороги, несправне авто, але найчастіше – самі водії. Боятися на дорогах треба не так тих, хто нещодавно сів за кермо, як водіїв, які свої можливості переоцінюють, каже водій з 16-річним стажем, а тепер інструктор з водіння Михайло Шмигельський. Адже безпека на дорозі має просту формулу – майстерність плюс здоровий глузд. Тоді впевненість водія матиме тверде підґрунтя. Мені відомо лише три способи, як можна розвинути таку впевненість. Перший – це методом проб і помилок. Нікому не рекомендую, це дуже дорого і дуже небезпечно. Другий варіант – це методом роздумів. Дуже благородний метод, але дуже затратний по часу і, відповідно, він не є ефективний. Ну і найкращий метод, який ми рекомендуємо, це вчитися з досвіду інших. Я прийшла абсолютно нічого не знаючи, ну, ніяк заводиться автомобіль, ні, що там нажимати. Ну, знала конкретно, що це газ, це тормоз, а це якесь там щеплення. Молода активна мама Вікторія Галас методу проб і помилок уникнула. Свій час цінує, тому одразу схилилась до найефективнішого варіанту. Взялась переймати досвід у професіоналів. Навчити їздити з розумом таких початківців, як Вікторія, можна навіть за кілька занять, каже Михайло Шмигельський. От тільки навчання має бути контраварійним. Взагалі страхи виникають через невпевненість. Якщо ви не відчуваєте свій автомобіль, не знаєте його можливостей, то відповідно ви ним не керуєте. Ви просто їдете і надієтесь, що все буде добре. Але водію-професіоналу надіятися добре, але треба ще мати арсенал навиків, володіти технічними прийомами, які допомагають в аварійних ситуаціях уникати зіткнення і рятувати життя собі і іншим. Контраварійне водіння складається контраварійний. Це є контроль в аварійних ситуаціях над автомобілем. Що таке контраварійне водіння, тепер знає і Вікторія. І не просто знає, каже, що і вміє, бо подолала свій страх. Страх чогось невідомого, тому що не знаєш, що тебе чекає, не знаєш, як себе поводити і що взагалі робити. Саме важливе, я поборола цей страх. Я перестала боятися автомобілю, це в першу чергу. Я перестала боятися взагалі сідати за кермо, я перестала боятися їхати, я перестала боятися там світлофорів, тому що я отримала знання і розуміння, і вміння, що є дуже важливим. Як тільки цього навчаться усі водії, статистику аварійності вести не доведеться, погоджуються і правоохоронці. А починати треба якнайшвидше, переконане молоде покоління. Коли мені було 9 років, тоді я трошки побоявся, тепер не боюся сідати. А скільки ж тобі зараз? Мені 10.